Вітаємо! 214 обхор! Ви найкращі! Дякуємо! Уже рік ми не маємо жодних вістей. Там зникло, з тих, що нам відомо, це около 300 хлопців. Це тільки ті, чиїх рідних ми знайшли. Жоден з них не обліковується не живим, не мертвим, не полоненим. От просто наче не існувало цих хлопців, наче вони десь ділись. Ми їздимо на обміни, Софійка перший раз, з надією, що хоч хтось скаже, що буде хоч якась звісточка, що він живий, що він в полоні. Восьма бригада є, тут чули про Олександр Лівша, Таганенка, 3 года вже, 3 года, мальчики, милі. Дякую, що ви вдома.